Андрію, терміново потрібна допомога. Діду, як там австралійський буш? Немає часу на балачки. Отже, уся надія на тебе. Що, яка надія? Мені терміново потрібні фотографії зникаючих і вразливих тварин України. Але сфотографувати маєш сам. Яких тварин? Де? 0 кілометр. Якщо потребуватимеш допомоги, просто скажи пароль «Червоні рюкзаки». От так квест. 0 кілометр. Це що? Загугли швидше. Але навіщо в Австралії твої фото? Дід вчений, мандрівник і натураліст. Він їздить по конференціям і показує іншим вченим природу України. Ну окей, Google. Так, і на кого будемо полювати? Не полювати, а фото полювати. Зараз дізнаємося. Кіт, зникаюча тварина? Тут треба розібратись. Непросте завдання. Будемо вирушати. Де наші рюкзаки? Останній раз кота бачили в Дунайських плавнях, тож вирушаємо в Одеську область, Дунайський біосферний заповідник. Наш шлях пролягає на південь України, у Одеську область. Давні греки називали ці краї Парталасією. Куди треба звертатися за вірною інформацією? Звісно, до інформаційного центру. В інфоцентрі Дунайського біосферного заповідника навіть 3D-мапа є. О, червоні рюкзаки, будь ласка, проходьте до інформаційно-туристичного центру. Дякую. Це мапа, на якій представлено місто Вилкове і Дунайський біосферний заповідник. Зеленим кольором то відмічена зона, яка називається заповідна, площею 15 тисяч гектар. А оце от є зона антропогенного ландшафту, тобто та територія, на якій місцеве населення вирощує полуницю, виноград, розводить корів, коней. І тут же викошують очерет, який ми експортуємо до Голландії та Германії. А де можна знайти лісового кота? Його можна зустріти на острові Єрмаків. Наше фотополювання ми почнемо із самого звичайного звіра. І в той самий час незвичного. Це дикий лісовий кіт, якого бояться навіть собаки. Я все чую, ох, і доберуся я до того кота. Звір майже зник в наші часи. І якщо й виходить на лови, лише в глупу ніч. І відрізняється лісовий кіт від домашнього мурчика, як вишні від черешні, дині від кавуна. Ну, ви зрозуміли. Андрію, слухай сюди. Твій дід щось сказав про 0 кілометр. Певно, там і знайде провідника. З лісовим котом треба бути насторожі. Бували випадки, коли він нападав на свійську худобу – кіз та овець. Ось ми і на 0 кілометрі. Ну що, Раю, настав час просити про допомогу. Червоні рюкзаки! Червоні рюкзаки! Михайло Жмут, еколог. Андрій Рей, червоні рюкзаки. Пане Михайло, а це тут бере свій початок Дунай? Дунай бере свій початок в Чорному лісі, в Німеччині, але відрахування Дунаю починається від місця падіння, від Чорного моря. Тому саме тут знаходиться 0 кілометр Дунаю. На цьому місці 23 роки тому був встановлений вперше 0 кілометр. І оця територія впереді нас виросла за 20 останніх років. Це нова суша України. Цікаво, як і я буду через 20 років. Цікаво. До речі, а тут водиться лісовий кіт? Тут забагато туристів на цьому місці, а для лісового кота потрібні інші біотопи. Краще шукати лісового кота на острові Єрмакові. Вперед на острів Єрмаків! Водно-болотні угіддя Дунайської дельти включено до списку 200 найбільш цінних і багатих за біологічною різноманітністю угідь світу, які складають планетарну мережу відому як Global 200 ВВФ. Зараз острів Єрмаків – це заповідна зона. А правда, що при Радянському Союзі тут була в'язниця? Так, дійсно, тут поряд була в'язниця, і в'язні займалися заготівлею очерету. Ось в такому вигляді будівельний очерет може зберігатися декілька років. Очерет – це дуже дивна і цікава рослина. З неї можна робити як бумагу, так і більшість будівель в місцевих селах і Вилково побудовано з очерету. Навіть стіни зроблені з очерету. Такий дах може слугувати 20-30 років. Це дуже добра теплоізоляція. А виробка очерету тваринам і птахам не шкодить? Навпаки, сюди завезли водяних буйволих і диких коней в рамках ревайлдингу. Ревайлдингу?
Так, рибайдингу – це ідея організації зробити природу більш дикою, повернути природу диких тварин. Дрон – необхідний інструментарій сучасного натураліста. Ми побачили увесь острів Єрмаків як на долоні. Після проведеного екологічного відновлення на острові тут планується розвивати екологічний туризм як альтернативу масовому випасанню худоби, яке було раніше. Буйволине молоко набагато поживніше за коров'яче. З нього виробляють делікатесний м'який сир – бурату. Але ці буйволи зовсім дикі і їх не доять. Це випадково не та рослина, яку дикі коні взимку їдять? Це якраз дійсно та рослина, яка забезпечує зимовий харч для тих диких коней, які мешкають на острові. Ця рослина називається тамарікс. Тут, наприклад, кінь зіщипнув цю верхушку цього куща, і навколо цього зіщипнутої верхушки йде ціла мотовка, тому що зимою трава для них недоступна. Дикі тварини дуже полохливі. Ось, наприклад, тарпани злякалися дрона, а водяні буйволи – ні. Це були дуже яскраві кадри. А щодо кота, де ми його можемо знайти, щоб сфотографувати? Кота бачив мій колега Олександр Гайдаш. Я знаю, що лісового кота ще називають хаус або болотна рись. Стоп, це ти розказуєш трошки про інший вид, це Феліс хаус. Його у нас немає. Наш вид називається кіт лісовий або Феліс сільвестріс. Для того, щоб знайти і зняти лісового кота, тобі треба обстежувати саме отакі ділянки прируслого лісу. Відв'яжіть мене, я візьму слід. Ми нікого так і не знайшли, але натрапили на цікаву пір'їну. Кому вона належить? Візьму собі на спомин. Плавневі ліси в дельті Дунаю складаються переважно з тополь та верб. 7 видів верби, без якої нема України. Корені цього дерева очищають водойми, тому наші предки брали воду саме з-під коріння верби. А що ж у нього на тарілці у цього лісового кота? Лісовий кіт – хижак, тому він харчується дрібними савцями, птахами, рибою, земноводними. В принципі, будь-яка тваринна їжа, яку він може знайти тут у дельті. Це карасик. Ну, піде для Фелікса Сільвестриса і лісового кота. Знову той кіт. Це фотопастка. Тут є камера, тут є інфрачервона підсвітка, а також тут є датчик, який реагує на рух. Ми поставимо зараз її тут, і якщо кіт буде пробігати поруч, вона зніме його. Клас. Кіт – це нічна тварина, тому частіше її можна зустріти вночі. І от якраз такі пастки допоможуть нам його зафіксувати в той час, коли ми не зможемо його побачити самі. Я допоможу. Цього достатньо. І лишаємо. Через декілька днів прийдемо і перевіримо. Рубрика «Культур-мультур». Я задаю питання, а відповідь дам на початку наступної програми. Усі відповіді і коментарі пишіть під відео. Автор першої вірної відповіді отримає фото кота з автографом. Жартую, про автограф. Отже, питання. Що спільного у Гоголя і кішки? Тож я піду за приладами, а ти став намет тут. Окей. Ну і як розбивати той табір? Як розкладати намет? Потрібна допомога. Червоні рюкзаки! Червоні рюкзаки! Андрій Рей, червоні рюкзаки! Сергій Кравець, інструктор з виживання. Будь ласка, підкажіть, як розбивати табір, як намет розкладати? Це безкаркасний намет. Його фішка заключається в тому, що в тебе немає каркасу. Він дуже схожий з гамаком, бо ставиться через 2 дерева. Бери цю штуку, тягни. Тягни туди. А я візьму ось цю штуку. Тепер я тобі покажу вузол прусика. Ми беремо петельку. Якщо ми перекинемо 1 раз, це буде схоплююча петля. А якщо ми перекинемо 2 рази, бачиш, утворюється такий малесенький кулачок. Угу. Завдяки цьому кулачку ми можемо її відсунути
і натягнути, і воно назад не поїде. Ми почепили один край, тепер йдемо до іншого. І я вже все вивчив. І тут ми формуємо такий самий прусик. І таким чином ми можемо регулювати тент відносно клейкого шнура. Тобто, якщо цей вузол тягнути, то він не буде ковзати. А якщо за нього ось так взятися, то він ковзати буде. Ми підвісили нашу палатку, нам треба зробити так, аби вона сформувала свій об'єм. Кілочки треба ставити одночасно, аби ми дивилися, як вона формує свою геометрію і не перетягнули палатку. Безкаркасні палатки, вони дуже легкі, бо там немає каркасу, сам розумієш. Угу. Їх трошки легше розкладати, проте вони потребують дерев. А ну я спробую залізти. Дуже круто і функціонально. Залазь, Рею. Здається, в мене клаустрофобія. Як вибирати місце для багаття? До цього треба ставитися дуже відповідально. Через одну помилку може згоріти весь ліс, всі його жителі. Перш за все, треба зробити безпечну зону. Для цього треба розгрести лісову підстилку аж до самої землі. Діаметр кола має бути не менш, ніж 2 висоти полум'я. Тобто, якщо ти розраховуєш на ось таке багаття, полум'я буде отаке, круг має бути отакий. Також дивись, аби навколо багаття не було нічого легкозаймистого. Ні дерев, ні гілок, ні кущів, а також, щоб згори нічого не було. Не страшно? Вже темніє. Ні, Сашко, не страшно. В нас же такий охоронець. Так він же спить. Це я так приманюю кота. В нас був тяжкий день. Добре, тоді ти лишайся охороняти табір, а я піду на розвідку. Раніше лісовий кіт потерпав від мисливців. Через товстий пухнастий хвіст його частенько сприймали за лисицю. Тож невдовзі численність лісового кота скоротилася. Тепер він у червоній книзі. Це ж лісовий кіт. Рей, навіщо ти його злякав? Андрію, що сталося? Що за галас? Сашку, я фотографував лісового кота, а Рей його злякав. Тебе є фото? Покажи мені. Так, є. Ось. Та це ж Васька з бази Пелікан. Ну не переживай, наша фотопастка зніме для тебе справжнього лісового кота. Будемо сподіватися. Вранці ми завітали в гості до пані Лариси на бринзарню. Ти проспав усю дорогу, Соня. Вітаю, пані Ларисо. Вітаю, червоні рюкзаки! Запрошую до бринзарні. Кози поширені свійські тварини. Вони не потребують багато місця і досить невибагливі у догляді. Зевса, головного бога з грецької міфології, вигодувала коза Амалфея у печері на острові Крит. Дозвольте представитися, я Ре. А ви? Козине молоко дуже корисне, бо кози не хворіють на туберкульоз. І їх молоко використовують у лікуванні цієї важкої хвороби. Ось це я надоїв. Боже, який молодець. Що, перший раз? Так, перший раз доїв. Я чув, що у вас є бринза з пелюстками троянди та лаванди. Так, є, але для того, щоб зробити таку бринзу, треба перше зробити звичайну бессарабську бринзу, а вже потім додаємо до неї інші інгредієнти. Переливаємо молоко в кастрюлю і додаємо сечужний фермент. Перемішуємо. Молоко нагрівається до 38 градусів і звертається. Даємо стікти. Розрізаємо масу як пиріг і проціджуємо. Сушені квіти лаванди і пелюстки троянд перетираємо. Розминаємо руками молодий сир. Додаємо пелюстки. Наповнюємо сиром спеціальну форму і відправляємо у солоний розчин. І тоді витримуємо її 1,5 місяці. Ого, це довго. Так, але це витриманий сир. І тоді це буде справжня козина бессарабська бринза. А чим тут у вас так смачно пахне? Поки ти знайомився з козами, ми тут, між іншим, працювали. А хто не працює, той не їсть. Добре, заходь. Заходь, заходь. І як тобі на смак? Дуже прикольно, але незвично. Смачно?
А для Рея шматочок? Ось тримай. Смакота. Раніше вважалося, що людина приручила кота близько 4000 років тому, а її предком була дика булана кішка, яка й досі живе в Африці та Аравії. Але нещодавно на Кіпрі знайшли поховання людей разом з котами давністю у 9000 років. А на півдні Сирії вчені знайшли аж 3 поховання людей разом з котами на 1000 років давніше від кіпрського. Можна зробити висновки. Те, що людина приручила кота 10 000 років тому, зробивши її своїм супутником номер 2. Бо номер 1 я, твій пес. Так, Рею, ти мій найкращий друг. Фотопастка спрацювала. Сашко надіслав нам фото лісового кота. Так ми виконали перше завдання діда.